Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини», у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите у випуску, далі. Протирадіаційні укриття. Скільки їх на Чернігівщині та чим вони відрізняються від сховищ? 31 людина потонула у водоймах області від початку року. Рятувальники проводять профілактичні рейди. У Прилуках семеро школярів цьогоріч отримали 200 балів з національного мультипредметного тесту. 439 протирадіаційних укриттів є на Чернігівщині. Про це Суспільному розповів заступник начальника департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА Володимир Салюченко. Чим такі укриття відрізняються від сховищ та інших захисних споруд, з'ясовувала Олександра Денисенко. Голова Київської сільської ради Андрій Головач показує укриття місцевого ліцею. Воно розраховано на 700 людей. Зараз тут прибирають після ремонту. Каже, долучали до цього різних донорів, серед яких благодійні організації «Save» та «ЮНІСЕФ». Одне з основних, що тут зробили – поклали плитку на підлогу. Раніше від бетону, каже Андрій Головач, піднімався пил і було складно дихати. Зараз в усіх приміщеннях вже поклали плитку. Відповідно, вже такої проблеми немає. Повністю зробили ремонтні роботи, пофарбували стелі, стіни порівняли, пофарбували. Всі комунікації, які були, вони збереглися. Їх єдине, що привели до ладу, тобто покрасили, десь щось підремонтували, заізолювали. Окрім ремонту, донори допомогли ліцею з облаштуванням укриття. Стільці, парти, шкафи. Тобто ми зробимо повноцінні кабінети, де діти будуть спускатися і проводити навчальний процес уже нормально. Це укриття називається протирадіаційним. Таких в області 439, каже заступник начальника департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА Володимир Салюченко. На відміну від сховищ, які ще називають бомбосховищами, ці укриття не герметичні. Але захищає від іонізуючого випромінювання. В першу чергу за призначене, а так і звичайних засобів ураження. Що у сховищах, що в радіаційних укриттях є приточно-витяжна вентиляція, яка сприяє тому, що у сховищі знаходиться очищене повітря від того забруднення, яке є зовні цього сховища. За словами Володимира Салюченка, найбільші захисні властивості мають саме сховища, бо їх будували для захисту під час воєнних дій. По будівельним нормам там більші вимоги, більший коефіцієнт захисту у сховищах є. І вони будувалися в основному на підприємствах, які продовжують свою діяльність в умовах особливого періоду. Сховища класично вони будувалися, починаючи з часів Холодної війни, і вони продовжувалися будуватися і в радянський час. Протирадіаційні укриття більше почали будувати після аварії на Чорнобильській АЕС. Це пов'язано з тим радіоактивним забрудненням, яке сталося в результаті цієї катастрофи 1986 року. Воно в тому числі призначалось і для захисту мирний час. На сьогодні в Чернігівській області до Фонду захисних споруд цивільного захисту входить 2495 об'єктів. Серед них 150 сховищ, 439 протирадіаційних укриттів, 1899 найпростіших укриттів, 7 споруд подвійного призначення. Володимир Салюченко говорить, можливий підрив на Запорізькій АЕС не нестиме для Чернігівщини серйозних наслідків. Зрозуміло, що в результаті того чи іншого напрямку повітря можливо, якісь наслідки від цього забруднення, але такого катастрофічного, як в зоні 50-кілометрової, і приймати, припустимо, рішення щодо евакуації населення, такої необхідності не буде. Щодня в області моніториться стан радіаційного фону, говорить Володимир Салюченко. Актуальну інформацію можна прочитати на офіційному сайті їхнього департаменту. Олександра Денисенко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів. Газ у будинках 5000 жителів Чернігова, який зник після аварії на газопроводі, повернуть у найближчі кілька днів. Сьогодні газовики підключають котельню теплокомуненерго та розпочинають пуски газу до домівок. Про це Суспільному повідомив головний інженер АТ «Чернігівгаз» Володимир Міщенко. Першими підключать будинки на вулицях Міхнюка та Всіхсвятській. Розподільчий газопровід середнього тиску діаметром 219 мм пошкодили під час проведення земляних робіт –
Там замінювали кабельну лінію, працювала техніка будівельної організації ТОВ ЧСЕО номер 430, повідомляли раніше в Чернігівгазі. Поруч розташована цягова підстанція Чернігівського тролейбусного управління. Всі роботи, ордер на виконання земляних робот, сам проєкт, все було погоджено з представниками Чернігівгазу. Я, власне, скажімо так, це перевіряв вчора в понеділок. На сьогоднішній день аварія усунена. Це було зроблено ще у неділю. Виконуються роботи Чернігівгазом по підключенню цієї ділянки середнього тиску, що була пошкоджена. Попередні домовленості між підрядником і Чернігівгазом про компенсацію наданих збитків, наскільки мені відомо, вже існують. Зі слів головного інженера Чернігівгазу Володимира Міщенка, винуватець аварії визнає провину та має намір компенсувати завдані збитки найближчим часом. Термін відновлення газопостачання після аварії залежить від того, як люди надаватимуть доступ до своїх систем газопостачання працівникам Чернігівгазу. На протязі 3 днів, якщо нема постачання до споживачів більше 1000 чоловік, це є надзвичайна ситуація. Такої інформації ми не маємо, тому надзвичайної ситуації на даний час немає. Розповідають правила безпеки на воді та роздають інформаційні листівки. Чернігівські рятувальники проводять профілактичні рейди у місцях масового скупчення людей. Попри те, що офіційно купальний сезон у Чернігові цьогоріч не відкривали, люди відвідують міські пляжі поодинці або родинами. Наскільки це безпечно, дізнавалась Олександра Мілашевська. Стрибати з матрасів, з обривів, з вишів різних можна? Також, не перевіривши дно, ти не знаєш, що там під водою, можна себе травмувати, так? Тримай тобі брошурку, ознайомся. Дякую. Та гарного, так, тобі відпочинку. Також бавитися на воді заборонено. Так, чернігівські рятувальники проводять профілактичні рейди міськими пляжами. Попри те, що офіційно купальний сезон цьогоріч не відкривали, люди продовжують приходити на пляжі, поплавати чи позасмагати на сонці. Я далеко не запливаю. По-перше, якщо сильно нагріюсь і розгріюсь, воду не заходю, поки трошки не прийму охолодження. Нам дуже подобається на цьому пляжі. Він обустроєн навіть спасательною лодочною станцією, тому вибір зупиняє на ньому. Дітей, звісно, без присмотру ми не відпускаємо. Діти не йдуть в воду, наприклад, перегрівшимися і не купаються. Нагадаємо, що 7 липня на дні Десни у Коробській громаді знайшли тіла 2 дівчат – 14 та 15 років у 300 метрах від місця, де були їхні речі. А 10 липня у Свишині в селі Кувечичі фахівці Головного управління ДСНС України в області та Чернігівської обласної рятувальної служби знайшли тіло місцевої жительки 2007 року народження. З початку року на території Чернігівської області зафіксовано 31 випадок загибелі людей на водних об'єктах, з них – 3 дитини. Тому фахівці ДСНС України в Чернігівській області проводять профілактичні рейди у місцях масового відпочинку людей на воді. Головне, кажуть рятувальники, не залишати маленьких дітей без нагляду під час купання на воді. Діти мають знаходитися під наглядом дорослих. Також дуже багато людей у нас купаються в стані алкогольного сп'яніння. Це дуже небезпечно. В такому стані до води заходити не можна. Багато людей можуть стрибати у нас з обривів, ниряти під воду, не перевіривши дно. Дуже велику роль грає течія. Люди не розраховують свої сили, відпливають далеко від берега і потім вже нічого зробити не можуть. Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Суспільне, новини, Чернігів. У Прилуках 7 школярів цьогоріч отримали 200 балів з національного мультипредметного тесту. На максимальний бал з одного предмета склали тестування по 3 учнів ліцеїв номер 5 та номер 6. Учениця ліцею номер 1 Ангеліна Мінченко на 200 балів склала математику та біологію. Далі розкажемо історії цих дітей. З дитинства просто люблю математику. Микола Романенко здав національний мультипредметний тест із математики на 200 балів. Спочатку я не повірив в це, але потім я виходжу, був просто в шоці. Розказав мамі, вона теж спочатку не повірила. Його телефонний дзвінок, він каже: «Оксана Володимирівна, я склав на максимальну кількість». Я була дуже задоволена. Це нещасливий випадок,
Це його системна робота. Він дуже бажав цього. Юнак є учасником та призером чисельних математичних конкурсів та олімпіад. Він – випускник шахової федерації, золотий медаліст. В останні тижні присвячував улюбленому предмету до 2 годин на день, розв'язував онлайн-тести. Решту предметів національного мультипредметного тесту «Українську мову та історію України» здав на 195 та 184 бали відповідно. Українську мову я вчив за рік до здачі НМТ, а історію я вчив за 2 місяці. А математику я, ну, можна сказати, все життя вчу. Анна Івахненко – єдина у Прилуках, хто здав національний мультипредметний тест із української мови на 200 балів. Цей предмет вивчає з 5 класу. Є призерка олімпіад та мовних конкурсів. Її середній бал із коефіцієнтом склав 177. Вірити в себе, тому що знаю дітей, які от, ну, добре знали предмет, але через якусь, ну, розгубленість або, можливо, невпевненість у собі склали не на такий високий бал. І також хочу порадити майбутнім абітурієнтам розпочинати підготовку якомога раніше. Ніколи не була за кордоном, ніколи не спілкувалася нею прямо у суспільстві, де у людей це рідна мова. Але відвідування різних гуртків, вивчення англійської в школі дало свій вплив на мене. І зараз я її активно використовую як заробіток, як предмет використання у спілкуванні. Я можу читати книжки в оригіналі. Марія Вовк отримала 200 балів із англійської мови. Її вивчає із 4 класу, коли приєдналася до англомовного гуртка у Центрі творчості дітей та юнацтва. Попередньо здала європейський тест із англійської мови. НМТ було цікавим. Воно досить логічне. Там є багато запитань, як ви кажете, з зірочкою. Ті, які будуть застосовувати не лише якесь логічне мислення, а й творче. Тобто вам потрібно знати не лише англійську мову, як просто предмет. Вам потрібно бути більш різносторонньою людиною, розуміти літературу. Микола Романенко, Анна Івахненко та Марія Вовк – однокласники. Під час повітряної тривоги часто навчання продовжували в укритті, розповіла класна керівниця 11 класу. В таких умовах то не дуже можна було б, там же шумно, діти були, той співав, той говорив. Але уроки намагалась проводити так математику, українську мову не проводили, літературу. Якісь десь простіше, якісь там завдання виконувалися. Так, вірші мені здавали на ушко, сиділися. Але витримали, бо ми українці, нас не можна подолати. Я навчалася всю старшу школу, змогла розподілити свій час, і тому завданням головним на 11 клас було лише повторення. І в мене був час і відпочивати, і гуляти з друзями. І мені здається, що це найголовніше у підготовці – не забувати про відпочинок. На 200 балів національний мультипредметний тест із англійської мови здали іще 2 учениці ліцею номер 5. Це однокласниці та золоті медалістки Ірина Радчук. Я розраховувала на більші бали з української мови, приблизно на такі самі з математики, можна було б і краще. А з англійської, якщо чесно, не думала, що в мене буде хоча б 190+, але, можливо, не потрібно було знецінювати свою працю. Та Анастасія Ромашко. Поступова підготовка протягом середньої школи, старшої також. Десь в 13 років я почала дивитися фільми англійською мовою з субтитрами. Ще я вчила англійські пісні і все таке. Тобто це не було чимось таким швидким. На 200 балів національний мультипредметний тест із української мови здала іще одна учениця ліцею номер 5 Дар'я Чередніченко. Та 2 по 200 за знання біології та математики отримала учениця ліцею номер 1 Ангеліна Мінченко. Надія Мартишко, Дар'я Янушкевич, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів. Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.